Долинської міської ради, від себе особисто, як міського голови, від цієї нашої громади, шлю вітання до нашого міста-побратима, до Звягеля. Вітаю із циклом новорічно-різдвяних свят. Звичайно, в цей важкий час, в час війни, ми будемо святкувати тільки одне і перше свято – це свято Перемоги, а всі інші відзначаємо. Тим не менше, традиції нашого народу – це дуже важливо, і культура – це дуже важливо, бо без нього народу не буде. Тому вітаю вас з цими святами. Нехай новонароджене дитятко дарує вам Божу любов, принесе мир і спокій, а коляда, яка лунає в цей час, від домівки до домівки, принесе вам радість і надію на краще життя.